Археологічні дослідження в Меджибіській фортеці тривають цілий рік. Та саме влітку археологи можуть досліджувати подвір'я, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Додає про нову знахідку, яка пояснює те, що Меджибіж був не просто дерев'яною фортецею, а князівською адміністрацією. Ця печаточка така невеличка, ось навіть в руках її майже не видно, вона нам розказує про те, що великий київський князь Ярослав Ізяславович, а це середина 12 століття, прислав грамоту до Меджибожа, до тих князів, які тут були. Це вже знахідка п'ятої такої печатки, яка від кінця 11 століття до середини 13 століття. І саме завдяки археологічним дослідженням і таким знахідкам ми довели, що Меджибіж існував вже не тільки в 1146 році, а ще й на 50 років раніше. Досліджуючи фортецю, археологи знаходять пам'ятки різних періодів, каже Олег Погорілець. Наразі працюють над знахідкою 13 століття. Саме тут от ми віднайшли зараз кістяки тварини. Ми не знаємо, що поки за тварина, чи це кінь, чи корова, але археологи дуже обережно ножем і щіточками розчищають його, і потім вже спеціалісти зможуть нам точно підтвердити. І є версія, що саме ця тварина загинула під час штурму Меджибожа в 1255 році, коли Меджибіж був спалений. Більше 200 знахідок за цей рік виявили на території Меджибіжської фортеці, говорить Олег Погорілець. І ось тут ми знайшли там до 20 монет, знайшли 30 наконечників арбалету, знайшли сотні кусочків фрагментів кераміки різних періодів, залізних цвяшків, якихось пряжечок, теж це десятками все. Тобто воно зараз опрацьовується, ми потім робимо науковий звіт, здаємо його в Інститут археології, і один екземпляр зберігається в нас, і вже потім ми можемо видавати статті наукові, писати. За словами Олега Погорільця, весь матеріал, який знаходиться на території заповідника, після аналізу та вивчення відвідувачі зможуть переглянути під час екскурсій. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.